п'ятий канал ВІВ. Ми продовжуємо інформаційний вечір. У студії працює Вікторія Сотник. А ми продовжуємо аналізувати сьогодення України, процеси, які зараз відбуваються, і фактично будемо сьогодні прогнозувати, що буде відбуватися далі. Заглянемо трошечки у майбутнє. І сьогодні нам у цьому допоможе наш гість, письменник, журналіст, ветеран АТО, людина, якій вдалося передбачити російсько-українську війну, це Богдан Кушнір. Добрий вечір. Добрий вечір. Аби глядача познайомити з вами поближче, пропоную подивитись невеличку візиточку про вас і далі продовжимо. Богдан Кушнір – український журналіст, письменник, автор пригодницьких романів. Працював у провідних всеукраїнських виданнях. У 1995-96 роках – власний кореспондент газети «Молоді України» у Москві. Викладав в університеті курси «Громадські зв'язки» та «Журналістські розслідування». З 2010-го працює у парламентській газеті «Голос України». Член Національної спілки журналістів України, лауреат премії «Золоте перо». Під час російсько-української війни служив на Сході у силах спеціальних операцій збройних сил України, учасник бойових дій. Отже, Богдане, працювали в Ласкорому Москві і воювали за Україну. От така у вас яскрава біографія. І ваша книга «Помста оперативника розвідки», яка вийшла у 2013 році, у ній ви змогли передбачити те, що буде відбуватися фактично, тому що у 2014-му почалась війна. Що вас наштовхнуло на такий прогноз? І чи ви розуміли, коли писали книгу, що це не пригоди, а реальність? Ну, у мене було таке відчуття, що це реальні події так будуть розгортатися. Особливо воно в мене посилилось, коли я у 2012 році побував в Сочі. Я готував матеріал для «Голосу України» про підготовку росіян до зимової олімпіади в Сочі 2014 року. І коли я спілкувався з російськими чиновниками, коли побував на тих об'єктах, вже тоді було відчуття, що в повітрі пахне порохом. Але відчуття того, що мирно ми з Росією не розійдемося, було давно. Ще з тих пір, коли я працював в Москві, 95-96 років, «Ласкору молоді України». Так, ви якраз той час видали книгу «Що нам робити з Росією». І там теж ви свого роду передбачення зробили у тій книзі. Так, є така стаття «Після Єльцина» називається ці книжці. І я пишу, що в Росії після Єльцина до влади прийде новий Адольф Гітлер. Світ зригнеться пізніше, бо це проблема не регіональна, це проблема світова Росія. Свого часу генерал Лебедь російський говорив, каже, що нас треба любити не тому, що ви хочете нас любити, а тому, що коли ми почнемося розкладати, ми потягнемо за собою весь світ. Я хочу задати один епізод, який досить цікавий. Зубовський бульвар 4, якщо ви пам'ятаєте, це коли була прес-конференція ГКЧПістів. Там знаходиться департамент преси і інформації. От мені вручили там акредитаційну карточку, російський дипломат, Леонід його звали. І він мене питає, як ти дивишся, коли Росія, Україна і Білорусь об'єднаються і будуть мати одного президента? Ви представляєте, ще 95-й рік. Росія, економічна ситуація жахлива. І він мені таке питання ставить. Я довго не думаю, що кажу, Льоня, каже, з автоматом в руках. Це буде 95-й рік. І мені навіть в страшному сні не приснилося, що в 2015 році я буду на Сході зустрічати росіян з автоматом в руках. Ну, тоді, у 96-му році, ви розуміли вже, було відчуття, що все-таки ми не брати з росіянами, що в них зовсім інші плани на Україну? Ну, в Ласкорі більшість як працюють? В парламенті російському працює. Ми приходили в Державну Думу, спілкувалися з політиками. Одного разу ми стоїмо з Портніковим, йде Сергій Бабурін, він тоді був заступником голови Державної Думи. І питаємо його, ну, Сергій Ніколаєвич, коли будете Крим забирати? В 95-му році. Він каже, а для чого Крим? Ми разом з Кримом заберемо Україну. Ну, ви гляньте, що у вас на Далекому Сході робиться. Росіяни, ці, китайці з корейцями скоро вас відтяпають далекий схід. А для того, ребята, щоб з вашої допомоги там навести порядок. Що майже два тижні тоді, в 95-му році, в Державній Думі ставили питання про денонсацію біловезьких домовленостей. Єльцин закликає, йдемо в Європу. Росію кличе росіян, а там депутати хочуть голосувати за денонсацію біловезьких домовленостей. І ставили на голосування. 30, буквально 40 голосів не вистачало. І в той час всі російські політики, навіть які були, так скажемо, добробажаючі ставились до України, говорили, що ніхто Україну нікуди не відпустить. Україна буде далі знаходитися в зоні нашого впливу. Ну, от мене напрошується запитання. Ви журналіст, так? Людина, яка бачила частинку, так? Не все, не всю картину. Напевно, при владі українській в той час бачили більше. Чому висновки ці не приходили їм? І, можливо, можна було би щось змінити, заподіяти, щоб не сталася ця ситуація?
Чи неможливо, чи все було вже прописано від початку? Звичайно ж, наші політики, наша влада, вона навіть собі не уявляла про цей масштаб подій, які будуть розгортатися. Ще в ці часи Росія прийняла таку доктрину про створення навколо Російської Федерації поясу стабільності, тобто підконтрольних країн. Ну, питали росіян, каже, для чого вам це пояс стабільності? Ваша економічна ситуація, ви ж жахливим станом. Каже, треба бути, останню рубашку знімемо, ну, создадімо. Вже тоді вони готувалися. Я не знаю, чому наша влада, наші політики не сприйняли тих тривожних сигналів, які вже тоді йшли з Росії. Я думаю, що наше дипломатичне представництво, там працювали досить досвідчені дипломати, вони попереджали, говорили про це. Ну, на жаль, маємо те, що маємо. Ви повернулися з війни. Ви написали книгу, власне, зараз ви її принесли з собою, вона є у студії, «На лінії зіткнення. Любов і ненависть». У цій книзі ви описуєте те, що ви побачили, аналізуєте те, що ви побачили. Коротко розкажіть, що ви побачили, які висновки ви зробили, і як це може допомогти змінити ситуацію, яка зараз є, на вашу думку? Ну, висновок перший. Ми воюємо не з трактористами, не з шахтарями, ми воюємо з Російською Федерацією. І це ніяке не АТО, не ОАЕС, як називають, це російсько-українська війна. Стільки зброї, стільки танків, скільки знаходиться там, там навіть провідні країни Європи не мають стільки озброєння, які знаходяться на такому невеличкому клаптику. Фінансування так званих ДНР, ЛНР. Йде з російського бюджету. Це є таємний рядок в бюджеті для спеціальних операцій. І вони фінансують. Вони фінансують пенсії, вони фінансують чиновників. Це все утримується Російською Федерацією. Якщо Російська Федерація перестане це робити, це все припиниться. Чому вони це роблять? Наступне питання може виникнути. Так. Ну, Російська Федерація, це зараз колись було 89 об'єктів, суб'єктів Федерації, коли я працював, зараз їх там десь 83-84. Це країна, це продукт напіврозпаду Радянського Союзу. І ці процеси, звичайно, підуть далі. Вони вважають, якщо вони створять проблеми з сусіднім країнам, ті процеси трохи будуть сповільнені. І це, що зараз відбувається, що Росія робить, це не Путіна. Ще перед Путіним, я в 95-му році був в Москві на представлення аналітичного дослідження, що чекає Росію в третьому тисячолітті. Вже тоді вони говорили, провідні науковці Росії сказали, відходить Україна, розпадається Російська Федерація. От чому це йдеться війна. Або ми, або вони. Іншого виходу немає. Чи є зараз в Україні вирішальний період, історичний період, ми маємо вибирати нового президента. Непростий період, ці 5 років, так, які Україна боролася, війна триває. Які зараз процеси відбуваються в Україні? Чи відчувається зараз вплив Росії на політичну ситуацію? І наскільки він потужний? Він завжди відчувався. Йшло фінансування, йшла робота з провідними політиками, з тими людьми, які визначають громадську думку в Україні. І там різні методи – гранти, фінансування. Це було. Зараз ми бачимо, і ще раніше я бачив, дві технології. Російська Федерація в Україні запускає технологію зневіра. Треба зневірити людей, що все погано, що українці не зможуть самі побудувати державу, і на кожному кроці нам це втовкмачують. І навіть такий був Ростислав Іщенко, він колись працював в Міністерстві закордонних справ України, він працював в адміністрації президента за Януковича. Він зараз виїхав до Росії і пише, що всіх, хто живе, росіян, які живуть в Україні, хто, всіх представників руського міра, повинно об'єднати одне – небажання жити в незалежній Україні. Оце їхній прапор боротьби з українцями. В одному з своїх інтерв'ю ви сказали таку фразу «кандидату в президенти мало бути чесним». Така назва вашої статті є одноіменна. А яким? Яким потрібно бути кандидату в президенти от в сучасних реаліях? Для того, аби Україна тримала свій вірний курс і тільки на перемогу? Ну, гляньте, що відбувається. З одної сторони Російська Федерація, з другої сторони доморощені олігархи, які хочуть що? Поділити цей спільний пиріг, і кожен угрупування хоче найбільше з того пирога врізати. Як в цій ситуації можна бути
Я не знаю. Справа в тому, що політикам важливого такого державного рівня і лідерам країни треба деколи приймати непопулярні рішення. От мені деколи закрадається така крамольна думка, як би розвивалася історія України, якби в 91-му році Кравчук поспілкувався з Касатуновим і тупо купив Касатунова. Ну, за 50-100 мільйонів доларів. І би на Чорноморський флот майорили тоді в українські прапори. Я би думав, що в нас би тоді було значно менше проблем. У нас би не було російсько-української війни, у нас би не було такого впливу Росії на Україну, як би розвивалося. Так, да, це треба собі замарати руки. Але такими методами користуються в всьому політичному світі. Ви гляньте, що в Афганістані робиться, як вожді племен себе ведуть перед тим, як їх відвідали симпатичні ці джентльмени з дипломатами в руках, кого купили. Доларами, ков'ягрою, навіть такі методи роботи. Ви гляньте, як Ірак Америка воювала в Іраку. Чому дивізії її не воювали з американцями? Тоже відвідали, купили. Ви гляньте, як Путін працює, як він Шродера купив. Шродер програв вибори у 2005 році, і Путін йому дав посаду члена правління російського «Газпрому». І зараз Шродер на всьому європейському континенті пропагує Путіна і пропагує Російську Федерацію. Ну, дивіденди видно такі високі, що він у 2014 році 70-річчя своє справи в Юсуповському палаці в Санкт-Петербурзі. Якщо повернути зараз до ситуації в Україні, от те, що зараз відбувається з політикою, так? Наші гості говорять про те, що сучасна українська політика, вона перетворилась на шоу. Більше там показухи, популізму, ніж реальних дій і реальних слів. Ваша думка з цього приводу? Що зараз з політикою і як це може вплинути взагалі на вибір українців? Чи вони усвідомлюють те, що зараз відбувається? Чому проблема? Проблема України зараз в тому, що в нас нема середнього класу. От гляну, візьміть аркуш паперу, тут напишіть «багачі», тут напишіть «бідняки», а тут має бути середній клас. Його немає, правда? Він має тримати це все. Що з такою країною можна робити? Як з тим листком паперу? У нас нема середнього класу. Розхитувати. У нас найбільша це проблема, що в нас нема середнього класу. Будь-який олігарх, який має потужні засоби масової інформації, можна ту країну лихоманити так, як зараз лихоманить Коломойський. Ви гляньте, що робиться. Ну, забрали Коломойського цей приватбанк. Що ми тепер отримали? Ми тепер отримали три кандидати від Коломойського. Ми тепер отримали технологію, до речі, то не тільки Коломойський, а й більшості, ті, які називають себе опозицією, хоч вони були при владі. Всі ж вони були при владі – прем'єрами, депутатами, головами фракцій, головами комітетів, міністрами. Зараз вони грають роль опозиції, і найбільш популярна технологія – все не так. Ну, це хейтерство так зване, про яке всі зараз говорять. Ну, це технологія. Це просто людям токмачують, що все не так. Але що вони зроблять, коли вони прийдуть? Ніхто з них не говорить серйозно. Ніхто не говорить. Ніхто не говорить. Ніхто не представляє свою команду по-серйозному. Ніхто не говорить, що вони зроблять. Тільки все погано. Оця технологія. Але я думаю, що у нас мудрий народ. А ви аналізували програми кандидатів? От ви як виборець? Чи ви вже визначились і не дивитесь на решту пропозицій? Ну, я як журналіст, я зобов'язаний читати ці програми. Які ваші висновки. Ви розумієте, серйозних програм я не побачив. І навіть такі, як Смешко йдуть, вони говорять, що ми наведемо порядок, це все. Немає серйозних програм. Я згадую вибори 98-го року президентські, коли йшов Марчук Євген. Львівщина підтримувала його там до 70% спочатку на першому етапі доходило. Але Євгена Марчука не було навіть економічної програми. І коли на день Львова мер Василь Кобіда, йшов губернатор, тоді був Степан Сенчук, привели до мене і ще до одного редактора газети, кажуть, от ваші головні опозиціонери. А Кучма питає, каже, а які ж там? Каже, Марчука. Кучма розсміявся, чокнувся з нами і випив по 100 грам. Пізніше вже ми дізналися, що ми не домовилися, що просто було розіграш. І зараз такий розіграш ми теж бачимо. Є ці депутати другого, третього ешелону. Ще одна частина кандидатів, які йдуть на вибори. Вони думають, що вони розкрутяться і на парламентських виборах вони здобудуть високий відсоток. Вони не рахували одного, що під час тих виборів було скільки нас? 44 кандидати, зараз 39. І вони б могли на виборах парламентських більший відсоток здобути, ніж зараз здобути. Зараз максимум 5 кандидатів здобуде 90% голосів. Буде другий тур, на вашу думку? Звичайно, буде другий тур, тому що
ситуація непроста, і ми будемо, звичайно, голосувати другим турі. Чому так відбувається? З року в рік приходять кандидати без програм, без пропозицій. Чому це відбувається в Україні? Це якась недозріла в нас політика, немає лідерів. Чому це так відбувається? Я думаю, що проблема, що наша країна – це правлячий клас, який є, це олігархат. Під кожен під себе створює партію. У нас немає ідеологічних партій. У нас є олігархічні партії. І я думаю, от зараз ви подивіться, УКРОП створили партію. Є такі тенденції, воїни АТО нормально сприймаються, це все. Зараз створили під себе. І так і далі. Розумієте, це технології. Це немає. Більшість тих зараз йде керівників. Вони йдуть, щоб зайняти ті системи координат, які вже створені, щоб вони зайняли своє місце ті системи координат. Нічого нового вони поки що не запропонували. Я не бачив нікого з них. Щось нове. За 5 останніх років Україна все-таки змінила ситуацію. Так, змінила свій напрямок, скажімо так. Курс на НАТО, Томос, безвіз. Ви відчуваєте ці зміни? Звичайно, ще таких змін це нікого не було. Це грандіозні зміни. Ми це відчуємо і скажемо через 5 років. Це все. Це зміни, які в історію України війдуть на віки і про них будуть згадувати. Я хочу сказати пару слів про армію. Я служив на Сході, в Луганській області. Я бачив, коли я прийшов у 2015 році, на чому ми їздили. Я, наприклад, їздив на такому старенькому УАЗіку, якому вже було 35 років. Я бачив, на чому зараз хлопці, які залишились після мене, на чому не їздили. Вони їздили на сучасних джипах зараз. Я бачив, як була одіта армія, як що змінилося, яке озброєння прийшло. Але найбільше, що мене радує, що хлопці, які там є, вони стали більш впевнені. В собі, вони певні, в своїй країні, в своїх сім'ях, а це за жодні гроші не куплять. І з такою армією можна воювати, звичайно, і відстоювати інтереси України. І перемагати. І перемагати. І ще одне. Зараз вибори. Суперечки йдуть великі, за кого голосувати, за це все. Але ті, хто дивиться на ситуацію України з свого дивану, вони не враховують одного чомусь. Йде війна. Під час війни голосують не за того, на чиєму боці твої симпатії, антипатії, під час війни голосують за того, хто може виграти битву. Хто може виграти битву? От за ту людину повинні проголосувати. Хто зробив потужну армію? Хто це може зробити? Да, в мене теж є свої симпатії, але я буду голосувати за того головного командувача, верховного головнокомандуючого, під керівництвом яким я служив, воював, і буду підтримувати його. Да, я на парламентські вибори, може, проголосую за інших, в мене є теж свої симпатії. Але зараз це дуже важливо, тому що основне завдання Кремля яке зараз? Будь-хто в Україні має виграти, тільки не Петро Порошенко. Чому? Якщо станеться найгірший варіант, що буде кричати вся російська пропаганда? Українці не підтримали Порошенка, вони не підтримали його курс геть від Москви. Ну і що? За те, щоб боролися наші діди, батьки, прадіди, ми прийдемо на вибори. І одним розчерком пера ми змінимо цю країну. За кого? За клоуна проголосуємо? Чи за людей, які дають які обіцянки? Тут вибір дуже малий нас. Ви своїми книгами все-таки показали, що у вас є хист передбачення, так? Я от хочу зараз вам запропонувати передбачити, що буде з Україною через 5 років. Через наступні 5 років що буде? Де ми будемо і... Я не хочу передбачати найгірший варіант, який може теж трапитися. Я навіть не хочу його передбачати. Він дуже смішно, дуже ненадійно виглядав би. І дуже сумно він би виглядав би. Це був найгірший варіант. Найкращий варіант, я думаю, що ця команда, яка зараз є, яка робить переміни, вона далі залишиться. Вона далі буде при владі. Вона насамперед буде працювати зараз на економічні реформи. Я розумію, що важко проводити реформи, коли 70-80% економіки були зав'язані на одного сусіда. Це дуже складно, це непросто, це треба визнати. Я думаю, що ця команда проведе реформи, це раз. Я думаю, що лідер цієї команди очистить це середовище, яке прилипло до нього. Завжди є ті прилипали, які прилипають. Треба буде очиститися від того середовища. І ми дамо можливість розв'язати всі руки для реформ. Жодного не буде перепон. Виграв вибори, провів реформи. Бо ті, хто каже, що от я прийду, президент, що зробить президент, якого немає більшості в парламенті? Він буде просто таким святковим президентом. Війна завершиться?
Ну, як це не складно говорити, в Російській Федерації завжди керував цар-батюшка. Всі часи і всі історії народів там був цар-батюшка. Єльцин говорив в 95-му році, все, йдемо в Європу. Росіяни йшли в Європу. Зараз цар-батюшка сказав, все, строїмо русський мір. Росіяни строїть русський мір. Так що політика, на жаль, в Російській Федерації залежить від одної людини. І прогнозувати від кроки цієї однієї людини ніхто, навіть ні з психологи, ні політологи не береться. Тому що тої людини нема сім'ї, тої людини нема нічого святого. Ця людина живе, вона відомо читалася історичних романів про Олександра Невського і ще там Івана Грозного, і вона живе збиранням земель русських. Ну ми живемо в третьому тисячолітті. Виграє не той, хто приєднає нові території, а той, хто на своїх територіях створить нормальні умови для розвитку бізнесу, науки, для добробуту людей. Ви подивіться маленькі країни, Монако, Ліхтенштейн, як вони розвиваються, як вони живуть. І там нема великих територій, там просто хороші умови для життя і для роботи. Тут питання в менталітеті, так? Українців не влаштовує. Вони можуть сказати ні, вони кажуть ні, ми не хочемо, ми бачимо, куди ми хочемо йти. А росіян видно влаштовує. Ви розумієте, коли говорити, одна людина керує такою масою людей. Коли говорити про менталітет, росіяни – це кочівники. Вони прийшли, захопили територію і пішли далі. Українці – це землероби, це трудяги, це працюватий народ. За ким майбутнє? Зараз за тим, за українцями. Хоче рухатись. І якщо ми, не дай Бог, росіяни говорять, якщо у нас краще стане ситуація економічна, то все. Тоді ця вся команда відходить в Російській Федерації. Ви розумієте? Ну що ж, дякую вам. Є позитивний прогноз, мене це тішить. І я хочу подякувати. Сьогодні нашим гостем студії був Богдан Кушнір, ветеран АТО, письменник, журналіст, людина, яка здатна передбачати майбутнє. Ми сьогодні про це говорили. Дякую вам за розмову і дякую глядачам. Дякую вам.